Шановні пані та панове, ось і закінчується рік 2020. Це не простий рік, але він навчив нас жити по-новому. Він навчив нас швидко адаптуватися до змін, швидко реагувати на проблеми та нові завдання. Я щиро вірю, що наступний рік стане легше, простіше, буде радісніше та веселіше. Я, як директор супермаркету «Насіння», хочу подякувати нашим постачальникам, клієнтам, партнерам за роботу з нами. Я дякую вам за ваші замовлення, за ваші рекомендації та критику. Завдяки ним ми стаємо кращими. Я хочу побажати всім вам мирного неба, щастя, здоров'я, успіхів, радості. Нехай всі ваші завітні мрії здійсняться в наступному році. І, звичайно, я хочу побажати всім вам гарного урожаю, а для тих, хто вирощує овочі на продаж, то ще гарних цін. Створюйте свій бізнес разом з супермаркетом «Насіння». З Новим роком вас!